На прийомі дільничного лікаря-фтизіатра пацієнтка колишнього Хмельницького протитуберкульозного диспансеру. Відкрито на камеру жінка не спілкується. Було зручніше, як ми тут були на місці з лікарями. Лікарі нас обслуговували гарно, все було на місці, давали консультації. Ми не тратили часу, коштів лишніх. Особисто для мене було зручніше сюди. Дільничний лікар-фтизіатр Інна Фінагієва каже, що наразі є працівником іншої медичної структури – Хмельницького лікувально-діагностичного центру. Офіційно на даний час підпорядковуємося Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. На час карантину прийом проводиться на базі колишнього Хмельницького міського протитуберкульозного диспансеру за вулицею Житецького, 22. Подальших якихось рекомендацій або дій щодо подальшого прийому, де ми маємо вести, ще немає. Протягом місяця приблизно прийом 160 людей. Колишній Хмельницький міський протитуберкульозний диспансер в стадії реорганізації близько півроку. Його перетворили в Хмельницький міський центр спеціалізованої паліативної та хосписної допомоги, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. В процесі реорганізації виявилось, що просто амбулаторну фтизіатричну допомогу без поєднання з стаціонарною допомогою, без поєднання з оперативними втручаннями, з реанімацією Національна служба здоров'я України фінансувати не буде. Через те наші фтизіатри, зараз вони перейшли в склад дорослі фтизіатри, в склад лікувально-діагностичного центру. Дитячі фтизіатри перейшли в склад дитячої лікарні. На сьогоднішній день ми частково забезпечені. Нам надали 14 функціональних ліжок, надали матраси протилежневі, надали каталочки, надали біотуалети, багато якого обладнання надали, але його не вистачає. І тепер ми можемо відкриватися як відділення, але нам додатково треба деяке медичне обладнання для підтримки життєдіяльності тих хворих, які мають бути тут. Наразі заклад вже приєднали до комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня», додає Борис Ткач. В подальшому це буде хосписне відділення Хмельницької міської лікарні. Частина працівників все-таки залишається в складі закладу, їм потрібно виплачувати заробітну плату, а вони зараз фінансування від Національної служби здоров'я відповідно не отримують. Через це повністю лягає зараз на міський бюджет. Зараз там залишилось 41 працівник. Лікарі-фтизіатри на базі колишнього тубдиспансеру залишилися за територіальним принципом, каже Володимир Кудла. Прийом хворих вони ведуть на базі бувшого міського протитуберкульозного диспансеру, так як тут залишилася інфраструктура, лабораторія, рентген-кабінет, два рентген-кабінета, регістратура, статистика, комп'ютерне забезпечення в плані подання хворих в Державний реєстр України. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.